тварини, так само, як і люди, а у деяких випадках ще навіть і більше, переймаються усім, що відбувається, і коли залишаються без господарів, то дуже важко переносять усе, що з ними зараз є. Отож, сьогодні будемо говорити про притулки для тварин та про тих тварин, яких вдалося евакуювати. До нашої студії ми запросили Дар'ю Донець, волонтерку притулку для тварин «Ковчег». І Даша постійно займається тим, що переїжджає з тваринами, перевозить їх, приймає, опікується. І наразі ми можемо дати рекомендацію тим людям, у яких залишилися десь тваринки. Даша, дуже дякуємо, що прийшли до нашої студії. Знаємо, скільки роботи у вас наразі. Але скільки ж тварин є на сьогодні, скільки вдалося евакуювати, з яких саме міст? Розкажіть, будь ласка, про це. На сьогоднішній день під опікою нашого приюту знаходиться більше 200 животних. Евакуювали ми із гарячих точок порядка 150 животных, в это число входят и коты, собаки. Также с мини-приюта эвакуировали питона, нутрий. Так, і навіть такі є рідкісні тварини, так, які теж вдалося перевезти, і вони залишились живими. Як це відбувається, наскільки важко перевозити тварин, і чи знаходять вони потім своїх господарів? Ну, у нас була перша евакуація із Новопскова, це вже окупована точка. Это было в два этапа. Первый раз мы нашли машину, выехали, но на постах нас развернули обратно из-за большой опасности. Где-то в течение недели мы еще раз искали машину, которая согласится повторить данную поездку. Уже нашли в том районе, эвакуировали мини-приют, девушку и двух детей. Там было 16 котов, 12 собак, питон, две нутрии, ящерицы, много всяких животных. Угу. И это же треба десь погрузить, мати контейнеры для тварин, так? Тобто, чтобы все это было готово? Чи это просто так вы все, всех разом, и аби тільки вивезти? Як це відбувається? Если машина выезжает непосредственно из нашего приюта, то да, мы даем переноски, боксы, чтобы животные доехали более комфортабельно, хотя бы на этом этапе. Поскольку машина была там, то, что было, коробки, коты выбрались из коробок, ехали вместе с собаками, ну, слава богу, хоть внутри питоны не повылазили. Ну так, звичайно, це така стресова ситуація, але що робити? Треба їхати, треба швидко дістатися вже до місця призначення. Як зараз? Чи вони знаходяться у вас? Чи вже вдалося когось відправити до своїх господарів? От як взагалі така ситуація? Ні, конкретно ці животні поки знаходяться під опікою нашого приюту. Непосредственно в приюті. Угу. Але ж інші тваринки, от які у вас були, так, от багато тварин було у вас і до того, то ви казали, що за кордон вони можуть виїхати, так? Ну, от як саме? Яким саме чином? Да, мы провели также эвакуации из точек, где идут бои. Это Северодонецк два раза, Лисичанск и Славянск. Животных, которых мы оттуда эвакуировали, в три этапа мы им нашли семьи в Европе. Нам волонтеры помогли их перевести через границы, и они отправились к новым хозяевам, угу, уже непосредственно в Польшу, Чехию. Германію. Угу. Ну так, але якщо, наприклад, людина шукає свою тваринку, і чи можна в якийсь термін, ну, не знаю, відтермінувати, почекати трошки, щоб у вас пожилася тваринка, аж поки господар не знайде? Да, были случаи, когда люди уезжали, оставляли животных на кого-то, на родственников, знакомых, потом уже видели в постах, что животные были эвакуированы и доставлены в наш приют. Пока в нашем городе не так все печально и страшно, как в других городах. Время есть, но времени немного. Мы стараемся по максимуму, как только находится для какой-то определенной группки животных семьи в Европе, находить транспорт и выезжать. Если человек, который уже непосредственно хозяин, находится в другой стране, увидел, что мы будем эвакуировать животных и готов забрать их себе, мы помогаем, эвакуируем, доставляем до границы. Так, до кордону, так, а він може тоді приїхати і забрати вже цю тваринку. Чи потрібні документи, чи треба мати справу з реєстрацією, там, чи на котика, чи на собачку, чи хто у вас був, чи навіть, можливо, там, на питона, чи на ящерку. От як з цим?
Да, документы нужны. Питон и ящерица остались в Днепропетровске у знающих людей, а котиков и собачек мы эвакуируем, да, с документами. Как минимум это должен быть ветеринарный паспорт, в котором указаны обработки и вакцинация. Когда животное попадает к нам, мы сначала его прививаем, обрабатываем, и только тогда уже выезжаем, дабы не было проблем на границе с документами. Но все страны открыли свои двери для животных, и если котик или собачка были не привиты, они это могут сделать на границе, привить, чипировать по необходимости, дабы не было проблем с пересечением границы. Угу. А якщо підготуватися, є ще час, наприклад, і господарі тут знаходяться, ну ніхто ж не знає, що може бути, тому можливо завчасно все зробити, підготувати документи, там, не знаю, зробити щеплення, поїхати до ветеринара і оформити документи. Як саме це треба робити, і якщо ви цим мали справу, то можете зараз порекомендовать? Пока еще есть время, в первую очередь надо думать о том, что животное, кот или собака, это член твоей семьи, и о нем надо заботиться и в обязательном порядке забирать с собой. Если это котик, то нужно подготовить переносочку, подумать о том, как вы будете с ним переезжать, чтобы это не был стресс, чтобы животное не сбежало в процессе. Да, также надо экстренно обработать, привить и сделать хотя бы ветеринарный паспорт, дабы на границе было меньше вопросов. Угу. Ну, это швидко робиться, термин паспорта? Ну, неделя, полторы, две, это если по правилам обработать, через неделю вакцинироваться, и потом через 21 день повторно вакцинироваться. Но хотя бы, чтобы была одна вакцинация у ветеринара с паспортом, с печатью, тогда уже будет намного меньше проблем с пересечением границы. Так, ну, тобто там описується, яка порода, описується ім'я, там повинно бути так в паспорті, і карта щеплень, та, яка є, і обробки, можливо, якоїсь. Так, звичайно, що потрібно, щоб були документи, це там на котика чи на собачку, на вашу, аби потім не з'являлося багато питань на кордоні, і щоб вашу тваринку пропустили. Або, якщо навіть станеться щось непередбачуване, щоб ви швидко могли її покласти в контейнер і вже з собою тоді, так? Ті тварини, які позалишалися в квартирах, і ми знаємо ці ситуації, знаємо таке по всій Україні зараз відбувається. От чи траплялися випадки з притулком, чи потрапляли тварини, які вже були в квартирах до вас? Да, были животные, которые оставались в заперти, если уже нет возможности забрать свое животное с собой, хотя я не понимаю, как такое 10 лет котик был любим, а потом его бросают. Ни в коем случае нельзя закрывать их в квартире, оставлять на цепи. Там люди эвакуируются, думают, на недельку оставили попить, покушать, и через недельку вернемся. Так не бывает. Ну, животное не будет ждать, ему надо кушать, пить регулярно, поэтому надо как минимум спустить с цепи, выпустить в открытое пространство, ну, делать так нельзя. Ну, так, но это уже если нет возможности, да. Человеку совсем все равно на свое животное, то хотя бы подумайте о том, чтобы он не мучился, себе, значит, да, не мучился и не умирал в закрытом помещении. Угу. Так, люди, коли тікали, то и взагалі, коли це обстріли, паніка і все решта, то звичайно, що ну хто як встиг втекти, а там тварина вижила чи не вижила, це вже ось так залишалося. Але багато хто брав з собою тварину, тобто і сиділи навіть в евакуйованих місцях, але сиділи з тваринками. І ми це розуміємо, що справді так може так і повинно бути, бо і ви, і ваша тваринка – це вже ваше загальне сімейне право, і ви повинні подбати як про себе, так і про тих, кого ви приручили, звичайно. Даш, я знаю, що взагалі притулок раніше потребував і харчі, і медикаменти, і взагалі все, що потрібно для лікування і годівлі тварин, як зараз. Чи є волонтери, чи є меценати, чи є ті люди, які допомагають вам з цим? Да, сейчас доставили гуманитарную помощь непосредственно в наш приют в виде кормов, как жидких, так и сухих. На 2 недели у нас запасы есть корма, но это на всякий случай, не дай бог что-то случится. Мы предпочитаем больше натуральное кормление. Также гуманитарную помощь мы отправляем в Северодонецк, Лисичанск, в оккупированную точку мы привозили, там, где идут бои. Ну, собственно, машина туда едет с кормами, а возвращается с животными. Угу. Тобто ви такий ось обмін такий відбувається. Ну, я маю на увазі, що ось вирішується ситуація. В будь-якому випадку ви вже знаєте, що треба робити. Да, ну, в любом случае, мы когда
пишем посты, оповещаем людей о том, что мы будем выезжать в такие-то города. Люди нам пишут в личные сообщения, просят, что там нужна крупа, нужны корма, нужны лекарства для животных, для людей. Мы как бы подготавливаем списочек, все это собираем, упаковываем и на машине им доставляем. Вот в последнюю поездку мы все это доставляли прямо по адресам, потому что было очень в тот день горячо, и пришлось развозить все это. Люди не могли просто выйти из подвалов. Мы все это доставляли и по пути там подкармливали животных, кто встречался, кого удалось поймать, ловили. Даша, ну ви сама ж їздите так? Ви все це на собі бачите? Чи це хтось з вами? Ні, це наші водителі виїжджають, я більше евакуацією займаюся в Європу, ми нужны здесь. Так, ну так, справді, треба ще й вольєри, і я знаю, що у вас була якась кількість вольєрів, і були ще навіть і зайві, це тоді, коли було мир в Україні, як зараз? Чи добудували ви? Тому що є багато собак, які мають простір, яким треба більше можливостей. І потрібно, мабуть, все це робити. Чи вистачає рук? І хто це робить? Ні, рук у нас недостатньо. Нам потрібні просто хоча б люди, активісти, які будуть приходити не тільки построїти вольєр, а вигуляти цих животних. Вони дуже напугані, вони в стресі. Їм треба якась частичка любви, більше уваги, ніж від працівників приюту. Так, ми розширились трохи, наскільки це було можливо. Місця нету, після першої-второї евакуації місця вже не було. Але ми продовжуємо забирати животних, тому що ми розуміємо, що якщо ми перестанемо це робити, то у них абсолютно не буде вже шансів. Даша, ну справді так треба любити тварин, аби постійно опікуватись ними. Чому ви вирішили цим займатися? Мені було 13 років, ввиду свого віку я знайшла збиту собачку, і вовремя не змогла їй оказати допомогу лично, мені допомогли організації. І якось так в 13 років я прийшла до того, що я готова морально допомагати животним, знайшла організацію нашу, наш приют «Ковчег», які мене прийняли з об'яттями, що це було немаловажно, з теплотою, і якось так воно вже пішло і до сих пор займаюся. Даш, а як спілкуються між собою тварини, особливо ті, які були вже на місці, чи приймають вони тих, хто приїздить? Ми ж розуміємо, в кожної тваринки свій характер, і, можливо, там хтось може показати зуби. Як ви вирішуєте ці питання на місці вже? Ну, ми приїжджаємо, спочатку розділяємося по вольєрам, так як вони приїхали, тому що, ну, якби вони були в місті, ці животні, їм легше буде адаптуватися. Потім вже дивимося, якщо немає ніякої агресії к другим животним через, ну, грубо говоря, через вольєри, і якщо наші собаки не проявляють ніякої агресії, то ми по чуть-чуть їх випускаємо, і вони бігають по території. Тобто, ну, якби у нас мало закритих собак, це ті, які можуть проявити либо агресію к собакам, либо агресію к людям. Всі інші у нас на свободному вигулі по території. Лікувати, до речі, така серйозна ситуація з лікуванням тварин, тому що деякі тварини отримали травми, і якщо залишились десь з-під завалів, витягали тварин, або десь, можливо, їх перевозили, вони могли отримати і різні рани, і справді психічний стан трошки інший став, тому що вони приїхали на територію, на якій ніколи не були, це справді стрес для усіх. Чи допомагають вам організації, які опікуються здоров'ям тварин? Чи є ветеринари, які можуть допомогти безкоштовно полікувати? Чи справді це питання поставлено якимось чином зараз? Ну, к сожалению, безплатної медицини для животних зараз нету. Помогают только врачи платно. Первые животные, которые к нам приехали, это были из Харькова. Их просто на машине в коробке отправили. 4 котика, тогда в дом попал снаряд, и, к сожалению, из 14 выжило только 4. Они приехали в ужасном состоянии. Также в основном все приезжают с простудой, с травмами лап. А вы сами лікуєте потім? Ну, спочатку ми звертаємося в клініки, якщо тільки врачи можуть лічити там якісь дуже складні травми, то животне залишається на стаціонарі. Якщо це все там перебинтувати, помазати маскою, поки під глазки зробити укол, то всім цим займаємося ми, волонтери, працівники приюту, в залежності від кількості животних. Буває, що працівники не встигають просто. Так, ну, звичайно, треба і нагодувати, і прибрати. Так, прибрати взагалі всі вольєри – це дуже складно. Скільки у вас людей зараз працює? Два работника у нас суточный и дневной.
Угу. Ну, и, а так, ну и волонтеры. И волонтеров, так? А сколько волонтеров? Конечно. Ну, волонтеров в день стараются 2 подъехать, чтобы хотя бы хоть как-то помочь, где-то выехать, отвезти в клинику. Немножечко. Угу. Как выезды в клинику у нас каждый день какое-то животное нуждается в лечении, в повторном осмотре. Недавно вот к нам обратились военные, мы в область выезжали, там у них на глазах ихнего друга сбила машина собачку, контуженная, сломан позвоночник и таз. Под нашей опекой сейчас находится. Ну, будем надеяться, что все будет хорошо. Ну, уже ему краще, так? Зробили, да, все можливое? Да, уже лучше. Мы все сделали. Сделали рентген, выяснили, какие проблемы. Назначено лечение. Там его ждут. Главное, чтобы сейчас стала на лапки эта девочка Дина на задней. И либо мы ей найдем семью, если будет такова необходимость, либо, если все будет хорошо, она отправится дальше к своим спасителям. Угу. Туди ж, так? Звідки була? Даша, ну і наостанок хочеться почути від вас взагалі ті, можливо, побажання, так? А можливо, і звернення до небайдужих громадян, кому хочеться допомогти тваринам. Можливо, люди зможуть забрати до себе додому якусь тваринку, можливо, просто опікуватись, а може хтось зможе просто приходити і допомагати вам прибирати в вольєрах чи годувати тваринок. Будь ласка. Да, нам очень нужны люди, которые готовы были бы прийти нам помочь, либо взять кого-нибудь на передержку. Не обязательно навсегда. Мы понимаем сейчас, какое положение в стране. Если животное берется навсегда, первый вопрос, сможет ли они эвакуироваться вместе с ним и не бросить его. Если нет такой возможности, на передержку адаптировать, чтобы животное психологически отдохнуло эмоционально от всего этого. Может, какое-то лечение потребуется. На время взять, просто как-то помочь приюту, помочь животному. Угу. Ну що ж, Даш, я так сподіваюся, що люди будуть відгукуватись, і все ж у нас дуже добрі люди, і ми розуміємо і бачимо, скільки було тваринок, скільки тримали улюбленців домашніх, але ось така ситуація виявилася не для усіх, вона тривала, такою тривкою, і багато хто і залишали тварин, і десь, можливо, передавали, але ну, це розуміємо ми, що така ситуація була. Зараз будемо сподіватися, що потрошки якось це питання буде вирішуватись. І дякуємо вам за те, що ви опікуєтесь тваринами, що ви їх передаєте в надійні руки, що турбуєтесь, дбаєте і дивитесь, щоб тваринка все ж адаптувалася і почувала себе краще. Дякуємо вам, Даша. Ну, а ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин.